Діти перемоги. Нову марку презентували у Запоріжжі. Її «Укрпошта» випустила до Міжнародного дня захисту дітей. Дизайн обирали за допомогою голосування у соцмережах та додатку «Дія». Конкурс було оголошено у квітні, розповіла начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції «Укрпошти» Анна Яковенко. В цьому конкурсі прийняли участь 350 дітей. Була вибрана марка, але настільки було багато бажаючих щодо інших марок, тому було прийнято рішення взагалі зробити такий загальний випуск з дуже різними картинками, малюнками наших дітей. Це благодійний випуск цієї марки. Кошти, які будуть зібрані з цього випуску, підуть на те, щоб допомагати дітям, які залишилися в цей час в складних ситуаціях. Спецпогашення марки відбулось у Запорізькій санаторній школі-інтернаті номер 7. Багато моїх однокласників виїхали за кордон і навчаються в інших школах. Але ми знаємо, що це не назавжди. І ми віримо в перемогу. І ми знаємо, що наша країна стане сильнішою і прекраснішою. І це нам через свої малюнки показують діти. Марка «Діти перемоги» випущена накладом 135 тисяч примірників, каже Анна Яковенко. 40 гривень з кожного продажу піде на допомогу дітям, які втратили батьків під час війни, повідомлено на фейсбук-сторінці «Укрпошти».